такий чоловік. Ну, з чоловіками гірша справа, знаєте, вони якісь, не довіряють. Мій чоловік помінявся. Він вже зовсім інший. Зараз всі, не всі, але багато людей перехворіли цей вірус. Дуже багато людей. Після того, починаючи з носа, він сідає на бронхи і людина довго кашляє. Чоловікові якийсь там я хімію не пропонувала. Я йому зразу сказала, але його друг так само хворів. Він не довіряв. І він пішов до лікаря. Лікар йому виписав, я зараз не згадаю, які там ліки, але я своєму взяла. Ісландський мох, солодка, кашляв, а кашель довго не проходив. І плющ. Це чудодійний набор. Я свідок. Він випив. Він не протестував, зразу згодився. Випив. І все. Друг до цього часу кашляє, а він не забув. Це точно. Це правда. І от знову ж мій чоловік, він без 39-го не входиться. Постійно в нього щось там не подобається і все інше. Не спиться. Все взяв піон, здорові нерви, обов'язково, навіть серед ночі.